А в польському місті Катовіце проходить світовий урбаністичний форум під егідою ООН. На ньому представлена і делегація від України. Понад два десятки років він першочергово досліджував проблему швидкої урбанізації та її впливу на громади, міста, економіку, зміну клімату та політику. Цьогоріч важливим питанням стала відбудова України. Які ідеї з цього питання прозвучали, розпитаємо у заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука. Він один із представників нашої делегації зараз безпосередньо на форумі. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Скажіть, будь ласка, яке місце, от, власне, на самому форумі, сьогодні, наскільки я розумію, вже четвертий день він триває, займає питання от відбудови України? Дійсно, четвертий день форуму, досить потужного форуму, адже це форум, який відбувається під егідою ООН, відповідно, запрошені всі ті країни, які є фактично в ООН, крім двох, це крім Росії і Білорусі. Ну і це не може не тішити, тому що дійсно міжнародне співтовариство вже розуміє, що цим двом країнам точно не місце серед інших демократичних розвинених країн. Форум, який об'єднав 21 тисячу учасників, форум, в якому приймає участь дуже багато спікерів, абсолютно різних, форум, який навчає, форум, який розповідає, форум той, який впливає, в принципі, на майбутнє міст, тому що всі нові тенденції тут обговорюються, розвитку міст. Але хочу зазначити те, що ви запитали, от безпосередньо роль України. Дуже хочу сказати, вона не є такою, якою би хотілося, тому що ООН говорить про те, що в світі є дуже багато проблем. Від голоду в африканських країнах до проблеми з медичним забезпеченням, часто згадується ковід, часто згадується проблеми з зміною клімату, часто згадуються екологічні проблеми. І одна з проблем – це, звичайно, війна в Україні. Тому от моя основна задача і нашої делегації на кожному кроці і в будь-який момент нагадувати про нашу проблему, яка нас болить, а це війна за незалежність, за наше взагалі виживання і існування як нації. Тому от дійсно на кожному кроці працюємо над тим, аби розповідати з перших вуст, аби іноземці чули, знали про ці події, які відбуваються. Насправді багато знає, але пріоритетність проблем хотілося б, щоб була інша, тому що нас вона болить, і ми дійсно з багатьма спілкуємося, щоб, скажімо, цю важливість підкреслити. Учасників дуже багато, учасники від Катару, Саудівської Аравії, Європи до Америки, і спілкуватися є з ким. Серед інших задач це дійсно досвід, який можна отримати, досвід той, який можна перейняти. В нас іде війна зараз. На жаль, ще 4 місяці тому, трошки більше, ми, мабуть, ставили собі інші задачі, і зараз би на форумі я розглядав інші задачі, але війна все змінила. Якщо раніше ми розглядали більш потужний розвиток, зараз ми говоримо про відбудову України, ми говоримо про те, яким чином далі розвиватися після війни в тих умовах, які ми сьогодні маємо. Але хочу зазначити, що форум є дуже важливий. З тої точки зору, тут, до речі, присутні, крім мене, ще кілька міських голів, заступників з України. Це і східна частина України, і Луганська область, Харківська. Ми набираємось досвіду і обмінюємось досвідом з дуже розвиненими містами, адже ворог хоче, щоб ми нас знищити, і хоче, щоб ми далі не розвивалися, занепадали. Ну, це точно не про нас, не про українців. Ми будемо робити все можливе, аби наші міста розвивалися, і точно після перемоги, яка буде, я впевнений, досить швидко, ми далі будемо розвивати міста, робити їх крутими, класними, комфортними, точно не такими, як у Росії. Тому це наші дві задачі – розповідати, наголошувати пріоритетність українського питання, говорити на всіх рівнях і при всіх зустрічах, а також набирати досвідом, обмінюватися своїм досвідом, аби покращувати і розвивати наші міста. Звісно, якби був зараз мирний час, я би вас питала, що конкретно привезете, чи це буде стосуватись, тобто, які ідеї, так, і, можливо, якихось партнерів зможете так само знайти і привезти, але теж розумію, що зараз
зовсім інші акценти, і насправді на таку багатотисячну аудиторію потрібно говорити про Україну, бо це дуже важливо, це те, що можна насправді вирішити. З голодом на всій землі, на жаль, важче поборотися, а тут можна було все це зробити, але маємо поки що те, що маємо. І ще, власне, завтра буде останній день, наскільки я розумію. Що власне, розглядатимете, можливо, ще заплановані якісь виступи, де ви зможете так само адвокувати якось на широку аудиторію ті проблеми, які є ось тут поруч, насправді, бо Польща ж не так далеко знаходиться зовсім, і, можливо, на це якось будуть звертати більше уваги. Ми сьогодні мали дві досить хороших панелі, вчора одну, сьогодні дві, які стосувалися саме відбудови України, де були присутні експерти, архітектори, були присутні і державний секретар Міністерства розвитку Польщі. Від нашої сторони заступник міністра говорив вітальне слово. Насправді цікавість є і те, що міжнародне співтовариство розуміє, що Україні треба допомагати, це теж є, але знову ж таки цей, скажімо, тренд потрібно підтримувати, аби він занепадав. Завтра ще дійсно останній день. В нас будуть ще зустрічі, будуть дискусійні панелі. Є дуже багато цікавих, насправді, дискусійних панелей. Масштаби такі, що в один час проходить 8-10 дискусійних панелей в різних частинах. Від змін клімату до електричного транспорту, до урбаністики міської, де виступають відомі архітектори і відомі архітекторські бюро. Тому тут дійсно є чому і повчитися, і поділитися своїм власним досвідом. Насправді, дуже насичена програма. Позавчора мав зустріч з міським головою Катовіце, це господар, якраз місто, яке приймає даний форум світового рівня. Ми з ним проговорили співпрацю на рівні наших двох муніципалітетів. І дуже приємно, коли міські голови таких міст говорять про нас, українці, як брати, і готові нам не лише матеріально допомагати, готові ділитися власним досвідом. Тому ми домовились про співпрацю на рівні муніципалітету, управління, комунальних підприємств, і поляки нас точно зможуть прийняти, коли це буде на це відповідний правильний час для того, щоб ми й далі обмінювалися досвідом. Пане Миколо, вам дуже дякую, що змогли знайти час і доєдналися до нас, навіть і до нашого ефіру, навіть з іншої країни. І також сподіваємося, що і поїздка буде успішною, і вона так само для міста буде зрозуміло, що з часом, коли буде перемога, що багато нових ідей зможуть реалізуватися в місті Хмельницькому.